Лікарі спостерігають зниження рівня захворюваності на туберкульоз. Ранніх його форм серед українців виявляють все менше, особливо за останній рік на тлі пандемії коронавірусу. Але це не означає, що і хворіти почали менше. Лише на Дніпропетровщині понад 6 тисяч інфікованих, з яких майже половина – нові хворі. 24 березня у Всесвітній день боротьби з туберкульозом медики проводять інформаційні кампанії серед населення. Працівники фтизіатрії у Дніпрі влаштували флешмоб. Довкола туберкульозу існує величезна кількість міфів, проте це така ж респіраторна інфекція, як той самий грип чи ковід, наголошують медики. Вона не знає ані віку, ані статі, ані статку. І захворіти може кожен. Втім, туберкульоз є виліковним. Якщо ви у себе відчули будь-які симптоми захворювання, які є симптоми? Слабкість, пітливість, кашель, температура, яка триває вже понад 2 тижні, 37,2 або вища. Якщо ви відчули ці симптоми, вам негайно потрібно звернутися до сімейного лікаря, пройти дуже просте скринінгове анкетування, і потім сімейний лікар вирішить, а чи направити вас до військового спеціаліста. Нема декларації сімейним лікарем – не проблема. За потреби сміливо можете звернутися напряму до будь-якого відділення фтизіопульмонологічного центру. А державна програма медичної гарантії передбачає безоплатність лікування, розповідає Наталя Гранкіна. Такі єдині фтизіатричні заклади є в кожній області, а на Дніпропетровщині взагалі провідний. Створення їх було вимогою Національної служби здоров'я. Це нам дозволить сьогодні, по-перше, раціонально розподілити кошти, по-друге, зберегти кадри фтизіатричні, по-третє, надавати якісні медичні послуги і розширяти спектр цих медичних послуг для того, щоб у нас жоден пацієнт не залишився без медичної допомоги. Всесвітня організація охорони здоров'я поставила за мету подолати туберкульоз до 2030 року. Це дуже амбітний план, каже медекспертка, проте реалістичний. І Україна не пасе задніх. Цьому сприяє реформа первинної ланки медицини. Це значно наблизить медичну допомогу до наших пацієнтів. Це залучить сімейних лікарів і до виявлення, в тому числі раннього виявлення, а ми, звичайно, як фтизіатри, ми їм допоможемо в цьому, ми будемо їм сприяти і будемо їм твердою підтримкою. Крім медиків, увагу людей до проблематики туберкульозу привертали і активісти. Благодійна організація «100% життя» влаштувала смачну просвітницьку акцію. Пригощали дніпрян безкоштовною кавою. Варили її баристи соціальної кав'ярні «Горизонталь». Заклад охоче долучився до ініціативи, бо їм такі справи є близькими. Весь їхній прибуток йде на допомогу дітям. Это важно, чтобы людям доносить, что есть такая проблема, чтобы они больше узнавали, интересовались, и ну, это точно будет полезно, хоть может быть на какой-то маленький процент, но все равно для кого-то это станет, может быть, первой информацией. А розмістили її, власне, на паперових горнятках, закарбовано в QR-коди. Завдяки ним і смартфону можна легко дізнатися про туберкульоз більше. Подібні кавові акції проходять у 12 містах України. Це дуже добре, що долучається до суспільства таку проблему. І побільше такого до всіх небайдужих та добре, що роблять таку справу. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.